Майбутнє України твориться саме тут. Таке гасло має Українська академія лідерства, філія якої працює відтепер в Миколаєві. На урочистому відкритті гості мали можливість дізнатися про головні напрями навчання у закладі нового формату та поспілкувалися зі студентами, майбутніми лідерами нашої держави. Наше місто стало першим на півдні України, де відкрився навчальний заклад нового покоління – Українська академія лідерства. До цього академія, заснована лише рік тому за підтримки Western NIS Enterprise Fund, мала свої філії у Києві, Харкові, Запоріжжі, Львові та у Полтавській області. Миколаїв поставив сам себе зараз на карту тої нової України, яку ми творимо. Тим, що це стало опорним пунктом для творення нової української армії. Тут зародився потужний волонтерський рух. Тут пішли низинні ініціативи стосовно того, як стосовно зміни самого міста, наповнення його і творення саме інфраструктури, молодіжних рухів. Я впевнений, що Николаев улучшится с появлением Академии лидерства и с появлением тех людей, которые потом будут делиться вот этими знаниями, вот этим вот, ну скажем, опытом и мудростью, которую они получат в Академии лидерства, а потом они его будут, опять же говорю, что они будут заряжать всех остальных, всех вокруг, не только в Николаеве, но и в Украине. Підготовка до відкриття почалась в травні цього року. Поки керівництво за підтримки Агенції розвитку Миколаєва, міської влади, депутатів і навіть представників бізнесу шукали комфортне приміщення для навчання та проживання, куратори по всій Україні проводили співбесіди з потенційними студентами, які вже активно долучаються до громадського життя Миколаєва. Ребята плели уже с нами маскировочные сетки, познакомились с кулинарной сотней. И также мы повезли ребят в центр коммунальный по бездомным животным, и ребята волонтерят еще и там. То есть, в принципе, по всем фронтам, где можно по волонтерству раскинуть, мы их раскидываем. И ребята нам очень сильно помогают, и мы хотим, чтобы их было больше. З кількох тисяч заявок під час складного конкурсу обрали 38 дівчат та хлопців з 22 областей України. Найважніша наша ціль є – підтримувати молодь, бо фактично наступна генерація змінить Україну на добре. І наша мета нашого фонду є вводити ті зміни, які трансформують життя звичайним українцям, а та молода генерація може все зробити. Ярослав Кубрак – єдиний студент з Миколаєва і один з наймолодших учасників проєкту. Пропустити рік навчання у школі для нього було важким рішенням. Та хлопець вирішив не втрачати такої можливості. Ярослав не стримує емоції, розповідаючи, як дізнався, що поступив до Академії лідерства. Дуже було круто, такі емоції просто словами не передати, було дуже круто. Було трошки таке вагання і було дуже щастя відчувалося, от реально, дуже класно. Дійсно, я цим запалений, я дійсно відчуваю, що треба проявляти ініціативу, бо дійсно відчуваєш, що треба змінювати. В Миколаїві, коли я дізнався, що я поїду в Миколаїв, це для мене взагалі був шок. Навчальна програма розрахована на 10 місяців, впродовж яких студенти розвиватимуться фізично, займатимуться волонтерством, своєю освітою та духовним розвитком. На цьому стенді в оригінальній формі можна залишити побажання для студентів. Ми також вирішили долучитися. Ми бажаємо студентам Академії натхнення і сил йти вперед. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.